Найдешевший спосіб дістатися Львова – приїхати потягом, тож мандрівка містом розпочинається із головного вокзалу на площі Двірцевій. Звідси дістатися центру можна на таксі, за це доведеться віддати щонайменше 50 гривень, пішки – це безкоштовно, трамваєм – і це найкращий спосіб відчути колорит міста. Поїздка у візитному транспорті Львова коштуватиме 3 гривні студентам удвічі дешевше. Під стукіт коліщат по рейках можете вирішити, де прогулятись. Ми в історичному центрі Львова на площі Ринок. Саме тут найбільше кав'ярень та крамниць. Ці будиночки пам'ятають події ще 13 століття. До слова, у деяких можна навіть поселитися. Плануючи вікенд, подбайте про житло заздалегідь. Популярний варіант – забронювати хостел. Доба у 4-місній кімнаті коштує в середньому понад 200 гривень. Приватний номер дорожчий – 780-1200. Тут можна попрати і висушити одяг, приготувати їсти. У вартість входять спальне місце, шавка для зберігання речей. Якщо ми говоримо про приватний номер, то це є і шампунь, гель, і рушники. Якщо ми говоримо про номер загального типу, можливість скористатися рушником за додаткову плату – 30 гривень. Зручності на поверсі, туалет, душові. Якщо ви вже на площі Ринок, обов'язково погляньте на Львів з висоти пташиного польоту, з вежі ратуші. Квиток коштує 30 гривень. Львівська ратуша найвища в Україні – 65 метрів. І чи не єдина міськрада, куди впускають відвідувачів. Для них двері будівлі відчинені з 2006 року. Якщо вдосталь насолодились краєвидами, саме час зігрітись філіжанкою кави у найдавнішій кав'ярні міста Лева – культовому місті тутешньої богеми. Фірмовий напій – каву по-східному в гарячому піску тут готують уже 40 років. Кава виходить дуже насичена, дуже міцна, така, як має бути справжня львівська кава. Хто вміє, хоче, бажає, може приготувати каву сам. Львів – досить компактне місто, тож усі туристичні принади поряд. Зокрема, королівська кам'яниця, італійський дворик. Радимо також потерти носка на щастя Никифору Дворняку біля Домініканського собору. Піднятися на високий замок, оглянути оперний театр. Послухати класику в органному домі та зазирнути у в'язниці-музей. Якщо ж добряче нагуляли апетит, прямуйте до музею зброї «Арсенал». В підвалі під ним готують найсмачніші реберця. Шкода, що ви не відчуваєте цей запах. Ребра приготують у вас на очах, у стінах кам'яниці, на відкритому вогні. За одну порцію треба віддати 95 гривень, а смакувати – без ножа й виделки. Ми пропонуємо людям їсти руками, бо це смачно, це природньо, воно і, в принципі, воно вписується в концепцію. Якщо дегустувати смаколики місцевих кнайп, мінімальна вартість хліба і видовищу впродовж вихідних, а це ранкова кава, обід та вечеря, становитиме мінімум 700 гривень для одного. Додамо житло і квитки – це ще десь 1000, і можна підсумувати. Вікенд у місті Лева для мандрівника коштуватиме до 2000 гривень. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі».